Аналізувати справи військові та воєнні будемо із Миколою Маломужем, головою служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках та генералом армії України. Пане Миколо, слава Україні! Слава Україні! Вітаю, героям слава! Отож, основна новина, погана новина сьогоднішнього ранку і дня продовжується. Це підрив окупантами Каховської ГЕС. Надзвичайна трагедія. Ще один надзвичайний злочин окупантів, на який вони все ж таки пішли. Як ви гадаєте, чому вони зважилися на це? І що відомо про виконавців, власне, цього підриву? Ну, в першу чергу, треба зазначити, що російське керівництво не може виконати ні один пункт війни, як вони називають, спеціальні операції. Не захопили Київ, не захопили ці країни, включаючи Львів. Розуміло, що потужний удар наших збройних сил на Бахмутському, Авдіївському, Сватово-Кремінна, Запорізькому напрямку змусили не тільки зупинитися, а відступати і панічно по деяких напрямках тікати. Тому сьогодні передумови потужних наступальних операцій по звільненню сходу і півдня нашої держави. Ворог не може визначити якраз, які перспективи і де будемо наступати, де будуть основні удари, де відволікаючі, і тому намагається якимось чином стримати наш наступ. З одного боку, він проводить обстріли по мирним громадянам по всій Україні щонічно, з іншого боку, намагається якимось чином шантажувати, створювати передумови припинення нашого наступу або хоча б відтермінування. А це, відповідно, залишилося декілька позицій. На фронті в нього вже вибиті основні професійні сили. Це повітродесантні війська, десантно-штурмові, морську піхоту на Донецькому, Луганському, Запорізькому напрямку. На 80% повністю знищено особовий склад вагнерівців, і частина з них поранених, і інші найманці, які тепер під Міноборони намагаються щось робити, ніяких перспектив немає. Ми вже переходимо в контрнаступальні операції, навіть під Бахмутом. Тому в даній ситуації розвідка Росії визначило, що от ми будемо добу-дві наступати. І для них надзвичайно важливий південь. Чому? Тому що ми дійсно повністю захищаємо південь і на плечах відступаючих заходимо в Київ, знищивши Чорноморський якраз флот тими ракетами, які отримали час від британців, Storm Shadow, і наших Нептуни, і більш потужні ракети, які ми сьогодні вже поштучно, але виробляємо. Це дає перспективу знищення флоту і знищує якраз Керченського мосту. А це западня. Тому вони діють на опередження. У них залишилося тільки 2-3 аргументи. Один аргумент – це був підрив Каховської ГЕС для того, щоб створити паводок і техногенну катастрофу і хоча б частково перечинити наступ наших військ на цій території Запорізької і Херсонської області. Друга ситуація – це шантаж підривом Запорізької атомної електростанції, і третє – шантаж ядерною зброєю. Спочатку тактичного рівня, а НАТО-балістичного рівня. Ці всі три аргументи вони і офіційно, а особливо неофіційно, постійно ставлять перед країнами НАТО і перед Україною. І зрозуміло, що вони передбачують, що шансів в них якимось чином стримати нас немає. Ми не реагуємо на ці загрози, але ефективно діємо. І тому перший формат, який вони задіюють, це підрив якраз Каховської гідроелектростанції для того, щоб не допустити нашого системного наступу по всій території. Вони помилилися, фактично більше підірвали свої позиції. Тому що якраз те, що вони скоїли, це, по-перше, являється військовим злочином, це являється катастрофою світового масштабу і екологічного, і техногенного характеру. І це, зрозуміло, приносить жертви і людей, і природи, і тварин, і всіх, так сказати, перспектив для не тільки українців, а й громадян інших держав. І зрозуміло, це кваліфікується на міжнародному рівні сьогодні як акт тероризму і геноциду, який створили росіяни в цей момент. Юридично, політично вони, зрозуміло, сьогодні потужно себе підставили, прямо скажу, створюючи таку операцію, а в військовому форматі у нас немає якихось стримувань. Да? На декілька днів, поки паводок складемо, деякі напрямки можемо не освоювати з військами. Але сьогодні лівий берег затоплений, там, де знаходяться війська Росії, де вони зброювати зуби дракона, наприклад. Пане генерале, ну вони вчинили фактично по методичкам Сталіна, як в часи Другої світової війни. Під прикриттям нібито переправи німців вони підірвали Дніпровську ГЕС, затопили велетенську територію, де загинуло
ну, по різним підрахункам, до 100 тисяч осіб. І там же загинула і сама Червона армія, яка в цей момент переправлялася через Дніпро, тому що нікому, звісно, ніхто нічого не повідомляв. Чи підтверджується інформація, що і тут сталося так, що своїм підрозділам росіяни про це не повідомляли, бо є інформація від різних аналітиків про те, що на тих позиціях нуля чи перших позиціях на Дніпрі є потопельники зі сторони російської армії? Ну, історія повторюється. Не тільки період, коли Сталін підривав якраз Дніпро-ГЕС, але коли Путін уже цей діючий диктатор підривав будинки, інші, так сказати, комунікаційні напрямки споруди, де гинули люди безпосередньо, для того, щоб мотивувати і якраз свою агресію, свої репресії, свій терор. Тому в даній ситуації нічого не помінялося. І наша розвідка, ми тоді мали інформацію, що вони підготували величезну кількість вибухівки на Каховський ГЕС. Про це ми повідомили офіційно ООН, всі міжнародні організації, засоби масової інформації, чітко визначили, що вони готують вибух. Зрозуміло, що не було потужної реакції міжнародної громадськості. Сьогодні ще частково, да, є позитивна, але не завжди вона така різка. Але Росія діє цинічно. Вона навіть не зважаючи на те, що розкрили ці задуми, що ми знали, що вони на якомусь етапі це проведуть, попереджували і світ, і росіян, що це буде надзвичайна ситуація, яка, зрозуміло, перенесуть наслідки росіяни, в першу чергу, і агресор, в плані і політичної оцінки, і військової, і ми все одно проведемо операцію по їх знищенню там на цих територіях. Але вони не гребують нічим. Вони намагаються сьогодні перекинути вину на Збройні Сили, як завжди, що ми готуємо якісь ядерні удари, свій час було, яких в нас не було, хімічну зброю, яких в нас не було, бойові комарі, які, зрозуміло, абсурдні. Тепер він задіяв свої ресурси. Знову ж та ж стара пісня, що це наші спецпідрозділи проводять таку операцію. Там були спеціальні підрозділи ФСБ, їх війська, цілий полк охороняв безпосередньо греблю, і тому якимось чином там впливати на те, що ми могли проникнути, наприклад, наша диверсійна група, в чому вони? У ранцях чи в чому принесли вибухівку? Щоб зірвати таку величезну... Ну, тут треба не 5, і не 10, і не 15 кілограм тротилу. Десятки тонн, яка вона була заложена зарані. Її треба завести було не за одну ніч, це не вийшло, а завезли вони зарані. Це було зафіксовано нашими і розвідпідрозділами, зафіксовано юридично. Тому в даній ситуації вони нікуди від цього не дінуться. Але те, що сталося, це акт тероризму глобального масштабу. І тому оця ігра, як вони грали з Дніпровським, не пройде. Тоді вони могли в тоталітарному суспільстві десь це закрити. Не показати, що вони там воювали, там вигравали війну, програвали, а тоді знову наступали і вже переможця не судять. Тоді було. Тепер уже конкретно. Це агресор, який скоїв потужний терористичний акт світового масштабу. І всі засоби, і не тільки розвідувальні, і космічні, це відфіксували. Тобто на судах буде розглянути конкретно питання відповідальність Путіна і конкретних організаторів військових, і виконавців, представників ФСБ і спецпідрозділів, які конкретно готували вибух. А до відома, зрозуміло, як ви говорите, не стало ніяких військових. Це цілком таємно, а в деяких форматах особливої важливості інформації. Вони все зашифровують. А зривати вони готові. І своїх нехай страждають навіть не один-два чоловіка. Там могли гинути сотні військовиків, але вони рахували, от велика мета потребує великих жертв. В продовження теми, пане генерале, які оцінки цього злочину від наших військово-політичних союзників і яка може бути їхня відповідь? Ну, в першу чергу, вже генсек НАТО чітко заявив про це, що дійсно це скоєний великий терористичний акт. І зрозуміло, що країни НАТО готуються до можливих нових загроз Росії, в першу чергу по Запорізькій атомній електростанції, по використанні ядерної зброї тактичного пока рівня. Це перший формат, який показав, що є така загроза, і треба об'єднати передові країни світу, не тільки НАТО, але інші країни, включаючи і Китай, і Індію, якраз і країни Латинської Америки, які в єдиному форматі чітко заявили сьогодні на рівні Ради безпеки ООН, пізніше Генасамблеї, і зрозуміло задіяв всі механізми потужно попередження Росії у випадку проведення таких операцій, а тим більше по Запорізькій АЕС, яка буде загрожувати всьому світу, і тим більше використання ядерної зброї, це загроза знищення людства, тому що це вже глобальна катастрофа, а якщо ядерна, то війна, вона знищить все людство на світі. Тому всі зацікавлені.
не тільки, так сказати, НАТО і Захід, і демократичний світ, але й Китай, і Індія, і Бразилія, і інші, які сьогодні, що ми деякі мірі партнери з Росією, треба розмовляти. З нею треба розмовляти з позиції сьогодні сили. Я знаю персонально Путіна, Патрушева, Бортнікова, Шойгу, Герасимова. Ці люди розуміють силу. Силу зброї сьогодні. До того треба силу потужних аргументів об'єднаних лідерів країн всього світу. Це працює. Я знаю цю практику в великих складних переговорних процесах, коли підключали сили на першому рівні, перших лідерів, але десятки країн світу, коли Путін відступав. Сьогодні в війні треба тим більше це зробити, тому що загроза не тільки Україні. Загроза багатьом країнам світу і перспектива і людству. Тому сьогодні повинно бути чітке спільне рішення, і не тільки на рівні ООН, а на рівні мінімум 19-ки, а пізніше і плюс, як колись були підписувалися Хельсинські угоди, де країни об'єднаються, брають Росію, що використання зброї ядерної любого типу, підрив Запорізької електростанції викличе зворотній потужний удар військового типу по російській, знищить російський режим. Іншого він не розуміє. Це дієвий формат для того, щоб брати майбутні, можливо, оці потужні провокації вже з ядерної зброї або з ядерним об'єктом. Я думаю, цей формат спрацює надпотужно. Тому що Путін, я знаю, що його, як я говорю, він не самовбивця, він шантажист, сьогодні загнаний в угол, не знає, як вийти з його ситуації, але треба його поставити сьогодні жорстко на місце. Але Збройні Сили України, рахую, вони підуть і далі. Потужні наступи будуть викидати ворога, а це буде передбачати, що ми будемо ініціаторами якраз падіння цього режиму. Ну, як показує історія, диктатори, вони взагалі найбільше переживають лише за своє особисте життя і здоров'я. І там лише один механізм – це пряма фізична загроза диктатору. Тоді він може здати назад. Ви абсолютно праві, що позиція таких країн, як Китай і Індія, коли він чекав від них підтримки, виявилося дещо іншою. Так, вони можуть грати в якусь свою певну гру, але по ядерній зброї відповідь була чіткою. Ні і ніколи він не може доторкнутися до цієї кнопки за жодних умов. Це позиція була Китаю щонайменше, так? І знаючи цих людей, як ви вважаєте, така дія, цей наказ на підрив Каховської ГЕС, це відчай, істерика, чи це вже якісь маніакальні прояви? Що це? Загнаний в угол, ми вже говоримо вже декілька тижнів, він не знає відповіді, тому використовує всі резерви для того, щоб хоч частково демонструвати якісь наступальні операції. Не вийшло. Ні в Бахмуті, ми сьогодні вже наступаємо, от, ні Авдіївці, ні Лиман, як вони сьогодні намагалися, Мар'їнка сьогодні намагалася, перед цим Сватово-Кремінна, Запорізький напрямок, нічого не працює. Не діють те, що обіцяли, генерала не працює. Друга ситуація була подавити дух людей. В 24-му і через телебачення, радіо, по різним каналам сказав: Путін, ти розпочав особисто, ти розпочав війну, це початок того кінця. Об'єднаний народ, який об'єднався по захисту нашої держави, непереможний. Народ ніколи перемогти неможливо. Він сьогодні намагається вночі дух подавляти людей. Оце запускаючи ракети, шахеди, безперервно кожен день. Думав оцю складову, яку дійсно він зрозумів, що не перемогти. Він думав все-таки добитися, люди почнуть протестувати, що давайте переговори, а тут Путін свої виставить умови, окупація території і далі підготовка агресивних дій. Не працює це. Тому задіяв Каховську ГЕС. Але я думаю, що в даній ситуації реально буде те, що після Каховської все-таки країни світу усвідомлять, що подальший рух – це до ядерних катастроф. І вже гратися з ним неможливо. А ми, я думаю, в даний момент не будемо чекати якихось там, сказати, ну, змін там в політичній ситуації. У нас вже відпрацьовано всі сили засоби, підготовлено якраз під ударні групи, отримана відповідна зброя, техніка, про що сказали всі американські колеги, і натовські, і наші військовики. От, тобто ми готові до системних дій по звільненій території. Оце буде удар, оце диктатор зрозуміє, виходу немає. І вже в даний момент його оточення, ті, які говорять його прихильники, вони будуть шукати самі вихід. Або здати Путіна, або його усунути, а тоді торгуватися про умови відповідно здачі і перемир'я. Як оцінюєте те, що зараз відбувається у Шебекіно? Легіон «Свобода Росії» після відмови на переговори із губернатором Білгорода визначив єдиним, з ким нібито можна мати справу, очільника ПВК «Вагнер» Пригожина? Ну, сьогодні йде відповідно і потужна інформаційна військова така гра на всіх рівнях, і в російському керівництві, і Пригожин її веде.
і намагається позиціонувати себе як альтернатива збройним силам і навіть кадирівцям, що це реальна військова сила, в перспективі політична сила, і він практично реально керує цим процесом в регіоні. Тому в даний момент він намагається і перебрати на себе функції переговорного процесу якраз із представниками регіону і якраз патріотів Росії, які захищені Білоруссю. Тут якраз ці сили росіян показали нездатність, в першу чергу, політичного керівництва навіть захищати прифронту зону Росії, як вони говорять. А з іншого боку, це практично відступ і прикордонників ФСБ, прикордонників якоїсь системи там ФСБ, і військ від кордонів. І не могли справитися, як вони 30-70 військовиків, які зайшли з території нашої держави. Тобто повний провал і військовий, і політичний. І зрозуміло, що не знають, що робити. Задіяли 2300 військовиків і артилерію громлять там по пустим місцям. 1200 спецназівців ФСБ. Це дійсно там ті, які начебто ефективно повинні працювати проти диверсантів і терористів. Це каскад. Нічого не спрацювало в даній ситуації. Тому Пригожин розказує про те, що він готов, а представники відповідно корпусу патріотичної групи, з корпусу відповідно російського, вказано те, що вони з Пригожим готові також десь вести переговори. Для чого? Зрозуміло, що домовляться може про альтернативи, про можливо рух проти російських військ, проти політичного керівництва перспективи. Тобто це йде така гра на розбалансування якраз силової складової Російської Федерації між збройними силами, вагнерцями, спецслужбами, кадирівцями в цьому форматі. Ну і зрозуміло, спонукання росіян до активних виступів проти режиму. По глибинним неофіційним дослідженням 15% росіян радикально налаштовані проти режиму Путіна. Особливо зараз, коли Путін програє, коли, так сказати, імідж його падає, вони ще не готові виступати зброєю в руках або виходити протести, тому що все-таки ФСБ і ще 5 структур спецслужб Росії контролюють від Деревні до Санкт-Петербурга, як вони говорять, і Москви. Но в даній ситуації, як режим буде слабкий, а вони вже ослабляються, вони приєднаються до акції масових протестів і вже до Легіону, як активні учасники бойових групувань. Тому Пригожин розглядає формат десь, може би, створення протиріч більш глибоких збройними силами, спецслужбами Росії для того, щоб послабити режим. Ну і там, власне, була дуже цікава історія про ту людину, яку вони хотіли обміняти на полонених кадрових росіян. Так, це також кадровий російський військовий, який служив у підрозділі, який приймав участь у цьому так званому СВО на території нашої країни. І там сталася ситуація, коли його підрозділ вступив у перестрілку з підрозділом того самого ПВК «Вагнер». Чому Пригожин не відмовився його міняти? Він сказав, що буцімби тривають слідчі дії. Але це свідчення того, що люди, які готові доєднатися до цього легіону «Свобода», це дійсно це внутрішньоросійська справа, але це означає, що такі люди є у найменших посадах. Це підполковник чи полковник російської армії. Тобто там щось відбувається всередині. Багато представників силового блоку не були згідні з проведенням навіть, як вони кажуть, спеціальної військової операції, а фактично агресивної війни. Вони під примусом виконували завдання, і сьогодні багато з них вже шукають альтернативу. Тому що розуміють, що вони скоюють злочини, що їх змушують до цих злочинів, і вони співучасники. А сьогодні вже як і на рівні вже середньої ланки військовиків і більш високий, і навіть заточена Путіна вже дивляться на альтернативи, як отримати індульгенцію від мінімум судів або навіть їх усунення фізично. Тому в даний момент різні формати або співпраці з Легіоном, або десь йдуть протистояння з різними угрупуваннями росіян і найманців. Тому ми бачимо, що якраз такі коливання вже йдуть. А це вказано те, що уже Путін відчуває нестійкість свого режиму. І це ще його більше підриває. Тому такі операції, наприклад, такі глобального характеру, як із Каховської ГЕС, це відволікання сил. Або, наприклад, проведення якихось операцій, пов'язаних з підривом на території Росії, нанесені удари безпілотниками. Пане генерале, у нас час, на жаль, вже завершений. Ми дякуємо вам за цю розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що спілкувалися ми із Миколою Маломужем, Служба зовнішньої розвідки України, генерал армії 2005-2010 роки. Аналізували ми військові і воєнні події в Україні.